Балет «Не скорені духом». Любов Боросяк – автор постановки та близько 60 танцівників різного віку зі студії сучасної хореографії танго готували майже 2 роки. А як тебе звати? Настя. Готова виступати? Готова. А переживаєш? Ні. А ви хвилюєтеся перед концертом? Так. Готові? Так. Молодці. Постановка балету вже відпрацьована, проте для глядачів підготували інші сюрпризи, розповідає керівник хореографічної студії. До нас завітає дуже багато гостей. До речі, чекає на перших 20 глядачів цікавий такий приємний сюрприз. Вони отримують від нас подарунки. Дуже такі хороші, ексклюзивні. Маємо ще одну таку приємну несподіванку. До нас на прем'єру завітав наш великий друг, фотограф з Франції Людо. Він буде в нас офіційним фотографом. Однією із родзинок заходу, звичайно, окрім балету, буде й фотозона. Всі охочі зможуть отримати свій знімок, зроблений гостем із Франції. З мадам Любов ми познайомились в Франції під час благодійних концертів. Дуже сподобались українські танці. Мені дуже подобається їхній колектив, тому я з радістю погодився допомагати пані Любов в Україні з організацією цього концерту 18 травня. Сподіваюся, зроблю все можливе, що від мене залежить, аби зробити красиві фотографії. У нашому місті Людовік вже не вперше. Цього разу він приїхав з друзями та колегами з радіо. Вже у себе на батьківщині вони презентують програму про поїздку в Україну. Ми в Тернополі вже втретє. І цього разу, коли ми відвідали Тернопіль, ми записали програму для свого радіо. Ми розкажемо про Україну, про Тернопіль, зокрема, і про цей балет. Пані Любов зі своєю групою буде розповідати про свій колектив і своїх артистів. Нагадаємо, прем'єра постановки відбудеться вже завтра, 18 травня у Палаці культури «Березіль». Балет «Не скорені духом» приурочений 25-річчю танцювального колективу та 50-річчю економічного університету.